заговорив міністр закордонних справ РФ Сергій Лавров. За його словами, США і НАТО буцімто одержимі ідеєю завдати Росії стратегічної поразки, і це посилює ядерну загрозу. Мовляв, Захід небезпечно балансує на межі прямого військового зіткнення між ядерними державами, що загрожує катастрофічними наслідками. Особое беспокойство вызывает тот факт, что именно тройка западных ядерных государств в числе ключевых спонсоров преступного киевского режима, главных инициаторов различных провокационных шагов.